Загрозі безвізу. Європейський парламент скасував візи для українців. На підтримку звіту євродепутата Марії Габріел проголосував 521 депутат. 75 були проти, 36 утрималися. Тепер безвіз мають схвалити в Раді ЄС. Засідання відбудеться 26 квітня. Після схвалення Радою ЄС і публікації у віснику рішення набуде чинності протягом 20 днів. При наявності біометричного паспорта українці зможуть їздити в Європу без віз вже з червня цього року.